Доброго дня, шановні друзі! Сьогоднішнього відео я хочу трошки так, знаєте, з вами прогуляти вулочками міста Санта-Кроче італійськими, так, і розповісти, як я, знаєте, відкрила, як одна подія в житті відкрила мені очі, і я просто зараз знаходжуся за цієї події в такому панічному стані, тому що я наразі не знаю, що буде далі. Та й, в принципі, і раніше я не знала, що буде далі. Але я все-таки, знаєте, як, я це знала, але я це не розуміла. Знаєте, чути і почути – це різні речі. От, я чула то все, але я не розуміла. Я бачила, який, знаєте, як на тебе летить потяг на шаленій швидкості. Ти його просто не бачиш. Ти наче бачиш, що він летить, а ти не розумієш тої всієї ситуації, яка відбувається. Ну, от. Це ми зараз з вами йдемо, і тут, в цьому містечку, живуть люди. Так живуть люди в історичних містах Італії. Дуже тісно один до одного, прижаті. Ну, от, трошки такі будиночки симпатичні, бачите? От, а наразі я хочу з вами поговорити саме про цю ситуацію, що нам сказали, що в тому домі, де ми зараз живемо, нас будуть переселяти, от звідти, і ми будемо переїжджати, не сказано куди, не сказано коли. Дякую, що сказали, що хоч будемо приїжджати. І наразі ми зараз чекаємо новин, хоч будь-яких, яких немає цих новин. От. І я вважаю, що у мене був такий момент, коли я просто, знаєте, як заплющила очі і не звертала уваги на все, що робиться навкруги, на те, що розказували, на те, що говорили. І як би мені не було страшно, а наразі нам дуже мені страшно, тому що діти ходять в школу, їм подобається, і вчителі, і навчання. У нас дуже класне навчання в школі, до нас відносяться як до людей, немає ніякого цькування. Не пинають ногами за те, що ви тут понаїхали, тут всякі. Це дуже, дуже так, знаєте, виводить з рівноваги. От, ще плюс до того, прекрасне місце, гори, це церква. От, люди так само доброзичливі. І я вірила, що це буде хоч на якийсь певний більш-менш стабільний період в житті, але як виходить, немає стабільності зараз, і наразі і не буде. Бачите, у них так само трошки і дрова пиляють. І хотілося б, знаєте, я просто жила і моє видавала за дійсне. Те, що я хотіла стабільності. На жаль, цієї стабільності немає. І я так думаю, що не буде найближчі років 5. І я не можу ніяк з цим змиритися. Я ніяк не можу вимкнути собі оцю кнопку. Давай, чого ти розслабилась? Що я розслабилась, я розумію, що у нас спрацьовує в разі небезпеки захисна функція. Як це називають? Включається рептильний мозг. Зараз йдемо в церквучечку, дуже стареньку. Подивитися, як тут гарно. Як тут тепленько. Я не пам'ятаю, це на цьому каналі я сюди заходила з вами чи ні. Яка краса.
Там свічечки можна поставити. От, і це ми зараз з вами прийдемось, прогуляємось іншим містом. Та тим самим містом, тільки іншими будинками, більш сучасні. О, у нас сьогодні вітер, я не знаю, що там буде чутно, ну я маю надію, що ви щось там почуєте. І для мене це новина про переїзд, що нас будуть перевозити. Хоча ми підписували документи, що в будь-якому випадку вас можуть переселити за вашою згодою, якщо ви даєте згоду на переселення. А якщо ви не згодні, ви можете розірвати контракт і живіть своїм життям. І коли начебто здавалось, що все стабільно, тут мирно, ніхто не стріляє, нічого не взривається. Люди живуть своїм прекрасним життям, їздять на роботу, хворіють, виліковуються. Так? Все як у нас. От. Але якщо взяти цей момент, що мені, наприклад, здавалося, що у мене все окей, у нас все окей, що ми живемо в будинку, так, ми живемо не самі, ми живемо на поверсі, у нас троє сімей, одна кухня на троїх, так би мовити. От. В одній кімнаті я живу з дитиною, одною, другою. Якби з одної сторони так, то воно так, от. Але все ж стабільно, діти ходять до школи. Ми маємо їздити на курси, на які ми їздили, мову вивчали. Я там трошки малюю, які замовлення поступають мені, я щось трошки, може, якась копійка капає. Але при цьому я собі вигадала, знаєте, таку стабільність, я її собі намалювала. І я розуміла, що це не назавжди, але в один момент, коли нам сказали, що нас будуть переселяти, я зрозуміла, що усьо воно, дорогенька моя, на що ти не хотіла дивитися, на що ти закривала очі. От. І це, знаєте, так дуже було складно це все зрозуміти. Це, думаю, до речі, будиночки, які коштують по 1,5 мільйона євро. От, тому що це дуже, дуже гарне місце, недалеко море. Це поза містом, будинки нові і тихий, спокійний райончик, де не живе сусід на сусіді, що дуже-дуже важливо для Італії. От, я ще раз повторюся, бо я постійно в кожному відео це повторюю, і мене це дуже напрягає, що Італія за своїм розміром дуже маленька, і в ній проживає дуже багато людей. 60 мільйонів. От. Це за офіційною статистикою, а якщо взяти неофіційну, то його знає скільки. От. І оце у мене такий інсайт, як то кажуть. Вийшов, до мене дійшло, що я в безпеці, в відносній безпеці, але до стабільності мені ще дуже і дуже далеко. От. От так от. Безпека і стабільність – це різні речі. Якщо ви знаходитесь в безпеці, це не значить, що ви знаходитесь в стабільності. Ой. І наразі шляхи залишатися в Італії, вони під питаннями, тому що дуже багато нюансів. І, на мою думку, коли випускали жінок з дітьми за кордон на те, щоб перечекати війну, я знаю і розумію, що більш за все, скоріш за все, наші аналітики там все прорахували, і вони заздалегідь зняли, що жінки будуть повертатися з дітьми в Україну, тому що з одною дитиною самій або з двома дітьми самій, без підтримки родичів, якихось знайомих, практично нереально залишитися в будь-якій країні Європи. От. Це показує реальність, з якою
ми тут стикнулися, бо здавалося, що якби буде все трошки по-іншому. І яка державна політика, це теж дуже сильно залежить. Тому що, наприклад, державна політика зараз саме в Італії, вона не спрямована на те, щоб підтримати українців до такої межі, щоб вони змогли залишитися тут. То, що давали, здається, наприклад, дозвіл на роботу, це дуже класно. Але є одне маленьке «но». З маленькою дитиною ти не можеш працювати, тому що дитина потребує твоєї уваги, тобі потрібно відвести в садочок, забрати з садочка, відвести в школу, забрати зі школи. І в Італії дитина до 14 років не має права залишатися сама. От, тобто за нею потрібен нагляд. От так от. От такі от реалії цієї життя. Що ж поробиш? Ну, як є, так воно є. І якби я би так сказала, що реальність, вона заставляє на себе звертати увагу. І зараз я цю реальність побачила і починаю роздивлятися по бокам, по сторонам, де, як, що можна зробити. Бо я ще окреме відео зніму стосовно того, так, де воно є в мене зняти, як залишитися в Італії, які варіанти буде в мене на каналі. Так? Особливо, якщо маленькі діти, ну, то дуже такі, знаєте, спорне питання. Повторюсь, що маленькі діти в Італії до 14 років. Це потрібен постійний батьківський контроль. От. Тому ось так. І я ж, сумуючи те, що я розказала, відео в мене, розумієте, я знімаю відео без сценарію. Продумую з вами ту бесіду на ходу, тому що найкраще це спонтанна розмова. Комусь подобається, комусь ні. І хтось з вас каже, що ні, треба готуватися. Я готуюся, я продумую, але текст не пишу. І отак по ходу іноді бувають такі дуже гарні думки до мене приходять. А політика держави, ось зараз, так, бачачи дітей, політика Італії. Політика Італії така, що ми тут тимчасово, ми тут ненадовго, ми тут ще трошки поживемо і ми поїдемо назад в Україну. Я вважаю, що ненадовго то дуже задовго буде і в Україні ще років, напевне, 5, а то й 10 буде небезпечно. І спілкуючись з італійцями, ти розумієш, що вони так і відносяться до тебе. Ну, ви ж, все, зараз війна закінчиться, і ви поїдете. Ну, чекайте, війна не закінчиться. Де вертатися? Де вертатися? Як вертатися? Під бомби. В будь-який момент тобі на голову може впасти що завгодно. Ой, дуже важко зараз, тому що я заставляю себе дивитися правді в вічі і розумію, що, на жаль, зараз дуже мало варіантів, які робочі, які б могли, ну, дати ту якусь більш-менш невеличку стабільність, яку потребує, наприклад, моя психіка. От. Дай такі. Мали стабільну школу, не маємо тепер стабільної школи, тому що будуть переселяти. Яка там буде школа, які там будуть вчителі, Бог його знає. Мали житло, яке, в принципі, далеко від міста. Але зараз розумієш, що нас переселять, яке там буде житло, теж невідомо. От, які будуть умови, яке буде все. І ти не можеш на це вплинути. Саме зараз ти на це все не можеш вплинути, тому що зняти, щоб житло, в Італії потрібно мати роботу. І показати в контракті та контрактову роботу, що ти маєш дохід, який може погасити
оплату за квартиру. Розумієте, який класний момент? От, а якщо у вас двоє дітей, і ще вони різного віку, і хлопчик, і дівчинка, та як у мене, ви повинні зняти житло двокімнатне або трикімнатне. Тому що не можна по закону, щоб хлопчик жив з дівчинкою в одній кімнаті. Ось таке європейське життя, європейські стандарти, ось така реальність. І реальність дуже така, знаєте, реальна. Такий прекрасний будинок. Я б собі жила в такому будиночку, насолоджувалася б життям. У мене десь такого плану будинок і був в Україні, двоповерховий. З кожною кімнатою для кожної дитини, по всім європейським стандартам. Але вже там я більше не проживаю, бо там дуже небезпечно. Ну, такий у мене вийшов з вами діалог, монолог. Такі ось дороги в Італії. Зараз кінець. Бачите, немає де як і пройти. Ні тротуарів, ні велосипедних доріжок. Просто вузенька доріжка, на якій єлі розминаються дві машинки. От, от такі діла. І щоб обійти ту всю дорогу, тому що там дуже вузьке місце, ми ходимо сюдою. Чим вам Україна не нагадує? Три стежечки туди, стежечки сюди, хащами, кущиками. От таке життя. Добре, шановні друзі, будемо на цьому прощатися. До нових зустрічей, підписуйтесь на канал, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою. Напишіть, як ви оцінюєте свою реальність, свою безпеку на даний час. До нових зустрічей. Пока-пока.